Доброго ранку, шановні пані і панове. Ми дуже раді, що ви знайшли в собі сили прийти на другий день форуму і, власне, поговорити про пенсійну реформу. На жаль, ми не маємо для вас новин, плануючи конференцію. Плануючи конференцію, ми думали, що так станеться, знаєте, таке співпадіння, що наступного дня після ухвалення відповідного закону про внесення змін до пенсійного законодавства номер 6614, ми, власне, будемо обговорювати окремі положення, що ухвалили депутати, як це сприймають урядовці, як це сприймають депутати, як це сприймає інвестиційне суспільство, як це сприймають пенсійники, пенсійні фонди, ну, як це сприймають міжнародні організації. Однак ви знаєте, що парламент весь тиждень займається дуже цікавою такою забавинкою. Він вносить поправки в законодавство про судочинство. Якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради, ви знайдете інформацію, наприклад, про вчорашнє вечірнє засідання, і там повідомлено, що 714 правок проголосовано, і на наступному пленарному засіданні парламент продовжить голосувати за внесення змін до кодексів, які стосуються реформи судочинства. Напередодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман просив парламент працювати до вичерпання порядку денного. Це не набрало більшості в залі, і відповідно питання пенсійної реформи і голосування, зокрема, за законопроект 6614, воно на даний момент є не зовсім зрозумілим. І, відповідно, окрім того, що ми безумовно будемо говорити сьогодні про другий накопичувальний рівень, окремі положення якого, зокрема, вже зашиті в цей законопроект, ну, власне, ми будемо тепер намагатися розуміти, в якому стані знаходиться пенсійна реформа, як можна її провадити. А ви знаєте, що ціла низка положень в цьому законопроекті передбачає, що з 1 жовтня вона набуває чинності, як може набути з 1 жовтня те, що не пройшло крізь парламентське горнило. Ну, і ми внесли відповідні зміни до нашої панелі, тому що ми хочемо, щоб стейкхолдери були максимально широко представлені в цій дискусії. Отже, у нас сьогодні в панелі братимуть участь Олександр Панченко, член комісії, Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Народний депутат Наталія Веселова, яка, власне, якраз і працює у відповідному комітеті, і, наскільки я знаю, декілька саме ваших правок з вашого законопроекту були зашиті в урядовий законопроект. Далі в нас, давайте я зліво в флангу ще почну, Галина Третьякова, голова Української федерації убезпечення, член Національної ради реформ. Сату Кахконен, ви її не знайдете в програмках цієї панелі, хоча ви її чудово знаєте, директор Світового банку по Україні, Молдові, Білорусі. Ми спеціально запросили на нашу панель, ну, згодом зрозумієте, чому. І Григорій Овчаренко, директор ICU Asset Management, ну, людина, яка якраз займається пенсійним напрямом в групі ICU. Ну, і мене звати Андрій Блінов, я модератор, сподіваюся, що теж ми з усіма знайомі. Я одразу хочу сказати про наш таймінг і регламент. Ми працюємо трошечки більше, ніж годину. Я повинен буду відпустити об 11 годині Сату Кахконен, тому вона буде виступати другою, тому що ми так її висмикнули з щільного графіку зустрічі. Я вам особисто вдячний за те, що ви знайшли ці півгодинки побути з нами на пенсійній панелі. А перше, все ж таки, питання я хочу поставити пані Наталії Веселовій, з вашого дозволу, тому що я просто хочу, щоб ви нам прояснили
де ми на сьогоднішній день знаходимося в цьому законопроєкті. І дійсно, як член парламенту, як народний депутат, як ви плануєте, як ви прогнозуєте вирішення оцієї колізії про те, що законодавство повинно набути чинності з 1 жовтня, однак поки що ну, не виглядає так, що воно до цього терміну буде ухвалено. Дякую. Ну, Андрій так представив, що я сьогодні виглядаю іменинницею цього заходу. Насправді, дійсно, вже другий тиждень розглядається законопроект про судову реформу. В нього внесено більше близько 5 тисяч правок, розглянуто близько тисячі, тому можемо прогнозувати, наскільки це затягнеться. Тому дійсно прийняття пакету законопроєктів, які були зареєстровані від уряду, теж відтерміновується. І, власне, 6614 ми повинні були розглядати вчора, але тепер розгляд цих законопроєктів відкладається на невизначений термін. Що стосується законопроєкту 6614, до нього теж подано більше 2 тисяч правок. Це пов'язано перш за все з тим, що, на жаль, уряд розробляв цей законопроект, не враховуючи думку парламенту, зокрема, думку профільного комітету. Я хочу сказати, що комітет соціальної політики не багаточисельний, нас всього 7 народних депутатів, але серед членів комітету 2 колишніх міністра соціальної політики. Я, наприклад, працювала в соціальній сфері 19 років, тому, в принципі, професіоналів у нас достатньо в комітеті, але з нами, на жаль, не обговорювали навіть драфт документу. Тому, коли ми його побачили, були багато якими положеннями законопроекту урядово здивовані, і, звичайно, це викликало певну реакцію у народних депутатів, цим, власне, викликана така кількість правок. Не всі правки були підтримані комітетом, трошечки більше 400 враховані, а більше 1000 відхилені. Я так прогнозую, що коли законопроєкт 6614 потрапить у зал, його буде спіткати така ж доля, як і законопроєкт про судову реформу. Я думаю, що теж будуть ставитись багато правок на підтвердження. Не знаю, чи будуть вони підтримані залом, але є, наприклад, для мене принципова правка, якщо вона буде поставлена на підтвердження і провалена, я не буду голосувати взагалі за цей законопроєкт. Це моя правка і є ще одна, ну, власне, вона редакційно співпадає з моєю правкою, правка депутата Юрія Солов'я, в якій говориться про те, що з 1 січня 2019 року повинна обов'язково бути запроваджена накопичувальна система, тобто другий обов'язковий рівень пенсійної системи. Чому це принципово? Уряд у законопроєкті 6614 вносить багато новел, які, власне, йдуть на погіршення умов для пенсіонерів, причому не лише для майбутніх пенсіонерів, а й для тих, які зараз отримують пенсію. Тобто йде втручання у формулу розрахунку, йде зменшення коефіцієнту стажу, але не надаються ніякі компенсатори. Люди повинні отримувати хоча б щось на заміну того, що вони забирають. Цим, власне, викликана та кількість правок, які вносились. І наша поправка, яка стосується введення другого накопичувального рівня, вона якраз сформована на те, щоб дати громадянам, які зараз економічно активні, які сплачують внески в пенсійний фонд, які сплачують податки, щоб вони отримали хоч якісь гарантії того, що вони будуть забезпечені в старості. Тому що зараз, згідно до діючого законодавства, я думаю, що ми можемо достатньо ефективно подискутувати по цьому питанню. На жаль, Міністерство соціальної політики не звернуло увагу на цей законопроект. Навіть ми отримали негативні висновки. Але із тих висновків, які ми отримали, я бачу, що взагалі Міністерство соціальної політики не вникало у суть
накопичувальної системи. Ніхто не хоче помічати третій рівень, недержавні пенсійні фонди. Якось вони проходять так, їх діяльність проходить непомічено для більшості суспільства і навіть парламентарів. Я з подивом для себе відмічаю, що багато моїх колег взагалі не знають про те, що у нас є недержавні пенсійні фонди, що вони працюють, що є умови для інвестування. Можна дискутувати про те, чи достатньо інструментів, що заважає розвитку там другого, третього накопичувального рівня. Це все можна дискутувати, але якщо хоча б підняти цю тему. Останні півроку дуже активно обговорюється тема другого накопичувального рівня. Він уже у нас на часі, він передбачений у нас діючим законодавством від 2003 року. Це передбачено законом про загальнообов'язкове пенсійне страхування, але весь час запровадження другого накопичувального рівня у нас відтерміновувалось. І я думаю, що зараз саме той критичний момент, коли хтось повинен взяти на себе відповідальність і нарешті запровадити другий накопичувальний рівень. Я думаю, що в цьому залі зібралися ті, хто і так це розуміє, тому я думаю, що не зайвим просто буде підняти ще раз це питання, щоб воно набуло певної актуальності та розголосу у суспільстві, у ЗМІ, в експертному середовищі, у парламенті, в уряді. І я хочу подякувати організаторам цього заходу, що дійсно приділено цьому питанню окремий час, окрема панель. І я думаю, що ми ще подискутуємо, тому що тут дуже багато спеціалістів цієї теми. І я сподіваюся, що ми залишимо час на запитання і надамо на них відповіді. У нас кожен буде мати можливість виступити спочатку. В принципі, пані Наталя також задала такий умовний регламент. Це 5 хвилин на виступ. Ну, до 7 хвилин у кого презентація, ми, звісно, дамо можливість виступити. В цьому залі, на жаль, немає можливості інтерактивного голосування, хоча ми хотіли його організувати. Однак, насправді, я чудово розумію, що тут є нерепрезентативна вибірка, як кажуть соціологи, тобто, ну, тут, скажімо, люди, які трошки по-іншому дивляться на фінансовий ринок, ніж ті люди, які голосують на виборах. Ну, на всякий випадок я спитаю, чи є в залі людина, яка принципово не погоджується з тим, що з 2019 року повинна запрацювати згідно з законодавством норма про обов'язкову накопичувальну систему. Чи є такий сміливець? Нема такого сміливця, або ніхто так не думає. Тоді у мене друге питання. Ви ж, от пані Наталя згадала реформу 2003 року і низку законів про пенсійне забезпечення. Там одна з норм звучить таким чином, що запровадження накопичувального другого рівня обов'язкового, воно можливо по досягненню дефіциту пенсійного фонду. Чи є в залі людина, от особливо цікаво це спитати на фінансовій конференції, яка пропонує чекати до того, коли буде досягнутий баланс солідарної пенсійної системи, відповідно, офіційний уряд заявить, що в нас нема дефіциту пенсійного фонду. Єдиногласно, так? Отлично. Тоді, власне, нам буде легше. Я зараз надам слово директорці Світового банку по Україні, Білорусі, Молдові Сату Кахонен. Чому ми запросили Сату? Справа в тому, що декілька днів тому від імені Світового банку був написаний лист на адресу українського уряду, який говорить про те, що Світовий банк не зовсім погоджується з окремими нормами цього самого законопроекту 6614. Хоча до цього, мені здається, 27 травня був лист, в якому писали, що міжнародна спільнота, включаючи Світовий банк, підтримує положення законопроекту, пов'язані з реформою. Я думаю, що ті люди, хто там слідкує за засобами масової інформації, ви вже чули про певний виток інформації. Я свідомо зараз не буду говорити, які пункти заперечує Світовий банк, тому що думаю, що ми повинні це почути від першої особи, і тим більше, наскільки я знаю, ви саме і підписували цей лист.
Тому які заперечення висуває Світовий банк урядовому законопроекту щодо пенсійної реформи? Thank you very much, and thank you for inviting me to come here this morning. Let me start by saying that the World Bank actually does think that the pension reform is absolutely necessary for Ukraine, and it's also very urgent. Yes, we sent a joint letter with the IMF a couple of days ago to the government because the revised draft law that was put up for discussion a few days ago, earlier this week, had changed quite a bit. And it has changed in such a way that it raised significant concerns, not only in the World Bank, but also in the IMF. And I'm going to first explain to you why we think that the pension reform is urgent and necessary, and then I'm going to explain to you what exactly is raising a concern on our side. First of all, and we have been quite public and open about this, we have been saying that your pension system that you have in place today is not fiscally sustainable, it's not socially sustainable. Pension spending in Ukraine is 11% of GDP, is exceptionally high by international standards. You reduced the social contribution rate from 44 to 22% a few years ago, and it actually created a massive hole in the pension fund. And government had to step in and finance that. So every year, now about 6% of GDP is going from the government budget to finance the pensions. And that is not sustainable. Your government doesn't have money to finance everything. So they are very much looking at how can we make the system fiscally sustainable so that we can continue paying pensions also in the future. It's a real concern. But what has been very much a concern to us, also on the World Bank side, is the social sustainability of the pensions. The pensions have eroded in Ukraine over time significantly. 70% of pensioners today require minimum subsistence to survive. And that is not right. Every pensioner should live with dignity. And so also from that point of view, you have to reform your pension system to make sure that people will be able to get adequate pensions in the future. And this has been one of the key points in the discussions in the past several months when the government has been designing the revisions to the pension system to make sure that it's not only the current pensioners that are going to get adequate pensions, but it's also the future pensioners, many of you in the audience, that you know that if you contribute today, you are going to get something back from the system. What also has happened in the pension system is that the contributions have declined significantly. And the reason for that is that at the moment, pretty much everybody is getting the same amount of pension regardless of what you have contributed. So the system has become almost like a flat pension system. It doesn't matter whether you have worked 30 years, 25 years, or 5 or 10 years. But the people are getting more or less the same, and people are retiring early. Is that fair? No. I would think that if I contribute to the pension system, that I'm going to get the money back, what has been the social contract at the beginning when I started contributing. If I work longer, I will get more. If somebody works less, we'll get less. That's not happening today. And so you're getting into a system where people have stopped contributing. The pension system is becoming very, very wobbly. And if nothing is done today, in fact, the pensions that the people are getting, they're going to go down significantly. In fact, that's what we were worried about, is that you are going to have a massive problem of elderly poverty if you don't act now. So
In our discussions with the government, we have been trying to design a new pension system or revise the existing one that would be fiscally sustainable, but also provide adequate pensions for pensioners today and for those in the future. And I was surprised to hear from the people's deputy that the draft bill that you now have would impoverish people, because in fact this was precisely the point we were fighting, that the pension system will have to be better moving forward. And the draft bill that initially the government, you know, submitted to the to Rada indeed was doing that. It was improving the fiscal sustainability and the social sustainability. So making everybody better off at the end of the day. Then why did we send the letter? What happened? There were several provisions that had been changed in the law before it went back to the second reading to Rada. And some of these fundamental things that I mentioned had been changed. First of all, the indexation of pensions, the new indexation formula, its implementation was postponed, proposed to be postponed until 2021. Instead of starting it in 2019, there was always an agreement that 2018 is going to be a transition year, 2019 it would be implemented. And there was no spelling out who is going to decide then on the pension indexation in the meantime. If I were you, I would be very concerned. Because one objective of the reform is to make the system rules-based. People need to know what the rules are in order to contribute. If you don't know how the pensions and the money will be indexed in the next 3 years, why would you contribute? So the predictability of the system would be sacrificed. Also, if the pensions are not indexed in the next 3 years, we did the calculations, there would be number of pensioners that would fall into poverty because the pensions would erode further. So this is a very critical issue. Please do not delay the implementation of indexation by 3 years. One reason why the pension system is also today in a bad shape is that during the crisis years, the indexation of pensions was stopped. So don't continue that mistake any further. Then a couple of other things. So one principle is people should, we basically want the system to provide incentives for people to contribute, and then people to get back according to what they have contributed. But there were several provisions that actually broke that link. So there were provisions added. People who are in the university would suddenly be getting pension benefits, Stasi, for those years when they're in the university, even though they are not contributing to the system. And that's a fundamental, you know, link in any pension system. You are getting back money if you contribute. And the same then regarding on a couple of other areas, people who are on maternity leave or people who are not contributing to the system would also get years of service for those years. And that would be fiscally very costly, because the proposal is that the government would pick the tap for all of this. Even if people don't contribute, the government would have to pay. So suddenly, the premise that this new system should be fiscally more sustainable, socially more fair, is starting to crumble. And then finally, there is a transitional support. Now, we completely understand there has to be transitional support when you shift to into a new system. But again, you have to do it in a fiscally sustainable manner. You provide a transition support to those people who really need it. So those who are poorer, those who are more vulnerable. So you have to means test the benefits that you are giving.
So it was this link, providing incentives for people to contribute, providing incentives for people to work, making the system fair, meaning if you contribute, you will get money. If you don't contribute, you should not get the same level of pension to those who have contributed 20 years, 25 years, or 30 years. So that's justice. Nobody is going to be left behind because there are the minimum pensions and there is minimum subsistence that people are going to get. But it's simply not trying to make sure what other European countries are doing nowadays. There's a lot of pension reform that have been going on in the past few years, and we are working across the world. People are living longer, and everybody is trying to find a way how are they making, how the systems are more just to the people who work and contribute. I want to say one more thing about the funded pillar, because that's a big, big discussion in Ukraine now, has been a big discussion also in the past 6 months. We have told both the government and we have told also the members of parliament that we are ready to provide support and work with your government to get Ukraine ready for the funded pension pillar, for the second pension pillar. Its time will come. But in the law, it was stated that it would be introduced in 2019, which is very, very close. And we have been working on funded pensions, pension pillars, and introduced them in a number of countries, in many of the neighboring countries in Europe. We know what it takes to get the country ready to introduce that funded pillar. And when we assess where Ukraine is, because you have to have a highly functioning financial system, and there are other people in the panel who are going to be talking about that, there are some basic fundamentals where Ukraine is not ready yet. If you work systematically in the coming years to that direction, you will be getting ready. But frankly, if you rush, if you implement the funded pension pillar without the prerequisites being in place, the money is going to be lost. And it's a very serious concern. We are worried that pensioners are, again, people of Ukraine are going to lose money because you are trying to push something for which the country is not ready yet. So please, let's fix the pay-you-go system, the pension system that you have now, because it's broken. And then after that, we are ready to support your government, we are ready to support the people's deputies when they prepare for the funded pillar. But let's do it in an orderly fashion and not in a fashion that's going to cause heartbreak and poverty for the people of Ukraine. Thank you. Thank you, Satu. Judging you are living in 10 minutes and minding very important remarks which has been said, I would like to open, say, five minute remarks if any of panelists want to ask or to comment which the World Bank director has just said, or if any, we will take some questions from the floor. First of all, if any of the panelists would like to ask or comment on. Да, руку я бачив. Чи хочете питання? Бо пан Тарабакін, я так... Да, я теж думаю, що ми обов'язково вас питаємо. Значить, пані Галина просила слова і пані Наталя. Ну, я так розумію, що пані Наталя точно буде реагувати. Я не знаю, як це включати. Дякую, пані Сато, за... Я тільки попрошу півтори хвилини от зараз реакція, що менше. Була. В кінці вона сказала, що без політичної, що ми не можемо і не готові до другого рівня пенсійного забезпечення. Я хочу прокоментувати, що Україна ніколи не буде політично готовою до впровадження другого рівня,
І команда експертів, яка останні півтора-два роки дуже сильно тисне на уряд, розуміє це, бо дорожню карту щодо впровадження другого рівня розробляли не в центральних органах виконавчої влади. Їх, на жаль, опрацьовувала команда експертів. І якщо б не ця дорожня карта, покроково, що ми маємо робити, уряд ніколи не був би готовий до впровадження другого рівня. Тому це перше зауваження щодо готовності. Власне, мій виступ буде присвячений тому, це буде посібник політичної волі з таким аналізом і синтезом щодо того, що має робити уряд і політики для того, щоб другий рівень був впроваджений. А зауваження стосується того, що формула, яка опрацьована, є надзвичайно несприятливою для тих, хто сьогодні працює. І якщо ми індексуємо, ми маємо індексувати пенсію для пенсіонерів попередньої генерації, але для тих, хто працює, ми маємо вибудувати таку систему, щоб вони не були жебраками на пенсії. А таким чином, погіршуючи умови виходу на пенсії для сьогоднішніх працюючих наступних пенсіонерів, ми вже сьогодні маємо дбати про те, що вони будуть робити. І ми стаємо перед двома сценаріями. Або збільшення єдиного соціального внеску до 40-60% від фонду заробітної плати, або впровадження пенсійного рівня, який є в 2,5 рази дешевше, ніж солідарний рівень. Ми маємо зробити дві системи. Це перше зауваження. І я б хотіла, щоб ви прокоментували ще хибні уявлення, які є в законопроєкті 66-14. Їх два. Перше хибне уявлення, що що ми ліквідуємо бюджет солідарного рівня. Ми не зможемо його ліквідувати ніколи із-за того, що ми вводимо ще й додаткову індексацію. Бюджет чи дефіцит, пані? Дефіцит. Дефіцит пенсійного фонду, який сьогодні сягає. Бо ліквідувати бюджет пенсійного фонду вас зараз неправильно трактують. І, так, ми робили макромоделювання, у нас є макромодель, так само, як у Світовому банку, і наші висновки такі, що ліквідувати дефіцит неможливо. Це перше хибне уявлення. Друге хибне уявлення, яке є в бюджетній резолюції, це те, що 142 мільярди цифра яку державного трансферту, яку можна зафіксувати. На наш розгляд і при нашому макромоделюванні цю цифру зафіксувати буде неможливо. Вона буде зростати. Будь ласка, пані Наталя. Я просто записувала тези, які хочу прокоментувати. По-перше, хибне уявлення про те, що у нас радянська система. У нас діє закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування від 2003 року. Там із старих, скажімо так, старого закону, там радянського чи закону 1991 року про пенсійне забезпечення залишилося лише там пільгові пенсії. Взагалі, ну, це хибне уявлення, що зараз у нас абсолютно радянська система пенсійного забезпечення. Друге, індексація. Індексація не може бути мотиватором для сплати внесків в пенсійний фонд. Таким мотиватором може бути накопичувальна система, накопичення на індивідуальних рахунках. Тобто, якщо людина буде бачити, що це її кошти, які використає лише вона, а не там якісь кошти, які падають в загальний котел, і невідомо, чи повернуться вони їй. Тоді людина буде замотивована сплачувати внески як в накопичувальний рівень, так і в солідарний рівень. Це дійсно може бути мотиватором. Далі. Про більш справедливу пенсійну систему абсолютно погоджуюся, але це не, скажімо так, не система там осучаснення, ну, хоча й це теж. А дійсно, ну, ми повинні спрямувати нашу увагу саме на накопичувальну систему. І якщо ми будемо не карати бідних, а заохочувати економічно активних наших громадян, то від цього виграє і держава, і громадяни, і наша економіка. Дякую. Друзі, якщо хтось хоче, то є в першому ряду вільні місця, тому тут не соромтеся. Пане Дмитре, я пам'ятаю ваше. Дякую, Андрій. Я спеціально промовчав, коли ви задавали запитання, чи хтось є проти запровадження другого рівня у 2019 році. Як ви знаєте, комісія з цінних паперів зайняла, ну, таку більш жорстку позицію до відповіді до це на питання, і воно некоректно поставлене. Якщо б ви запитали, хто проти при умові, що будуть виконати необхідні умови, то тоді відповідь, реакція зала була правильна. Але якщо ви запитаєте, хто проти
при збереженні статус-кво, то я думаю, тут весь зал підніме руки. І не можна задавати це запитання, не продовжуючи його. Тому що сьогодні я погоден повністю з пані Сату запроваджувати при нинішньому регуляторному полі, при нинішній інфраструктурі, при нинішніх повноваженнях регулятора, при нинішніх судовій системі, запроваджувати другий рівень – це кримінал. Чистої води – це саботаж. Тому обов'язково ми повинні виконати, пройти, як кажуть, we have to learn to walk, learn to crawl before we learn to walk. Тобто ми мусимо пройти цей шлях, і ми повинні стати комфортні всі разом. Регулятор, парламент, учасники ринку, що ми знаємо, що ми робимо. Іначе та модель, яка прописана сьогодні в законі, це є шлях в нікуди, це 100%. Ви подивіться, як роблять люди, які не впевнені в своїй системі. Вони, це здається, хто? Казахи зробили, так? Вони наняли дві міжнародні компанії просто і сказали, ви управляєте нашими пенсійними грошима. І на цьому закрили тему. Якщо ми хочемо швидко прийти до цього, це є наше рішення. Але якщо ми сьогодні без критеріїв правильних, без мудро продуманого механізму віддамо нашим компаніям нашу пенсійну систему, я поставлю три крапки. Дякую. Да, будь ласка. Юрій Макс. If I may, because I'm very, very sorry, but I have to leave because I in fact have a completely other schedule, and I already broke that schedule to come here to have this discussion with you. But I do want to go back to this pension fund deficit, and I think it's very important to clarify that yes, it is impossible to eliminate the deficit without pushing the pensions close to zero. This was last spring, I think it was in April, there was a proposal from the government side on the table to eliminate the pension deficit. And in fact, we on the World Bank side spend a lot of time explaining that this is not realistic, this is not feasible, because you would push the pensions close to zero. So the proposal, what the government pushed together, or pulled together, and initially submitted to Rada, is not talking about the elimination of the pension deficit, because that cannot happen. I mean, unfortunately, your system, pension system, has been patched up so many times over the years that it's very difficult to reform properly. But the pension deficit will be declined. It will be declined, so the aim is to reduce it to a sustainable level so that you are not causing, fixing the pension system is not going to cause a problem then on the state budget. Because you can't have your cake and eat it too, so you have to find a happy medium. And at the same time, it was made very clear that the new pension indexation, the new parameters that are there are going to provide reasonable pensions for the current and future pensioners. So indexation matters because it affects the accumulation and what people are going to get back. But so that in our view, the proposal that the government had pulled together and that went to the first reading was actually fair and just to the current and future pensioners and also helping the state budget. Not eliminating the pension deficit to zero because it is, as you said, impossible. We had a fight on that. We put our foot down and said, no, you can't do this to the future pensioners. You have to think about the future, the people, the young people today. You have to think about all of you. So I just wanted to clarify that and I want to basically close by saying that pension systems are very complicated. It's not that you just change a couple of parameters and you can move them the way you wish. No, you have to all the time think what you're doing in one place is going to affect the other side. So it's a very careful balancing act that one has to do. And that was basically the
the role that we played for the government. We were doing a lot of analysis. We were discussing a lot of various options, how to try to have a fair and just pension system for Ukrainian elderly people. So, very sorry, but I have to run. Okay. But I hope that I was able to clarify a little bit, you know, why we sent the letter. And I'm sorry, and I was quite upset to see that the letter leaked out because it was a private letter. Okay, the pension system is, first of all, pension reform is not so complicated. It's too vulnerable because we touch the people who are often not able to work, and that is why they have to earn their living only this way. Шановні друзі, я думаю, що ми будемо відпускати пані Сату, тому що дійсно ми її витягнули з щільного графіку. Я, чесно кажучи, я думаю, що оце ці три крапки, які сказав залу пан Тарабакін щодо позиції комісії, нам би зараз було б коректно все ж таки, ну скажіть, розсмоктати в повітрі, тому що в нас в панелі бере участь член НКЦП ФР, тобто комісіонер, і, власне, наскільки я знаю, пана Панченка є презентація, і зараз у нас дві презентації будуть, і тому що безпосередньо варто поговорити про все ж таки другий рівень. Ключові питання, одне питання – це те, що ваш колега Дмитро підняв, а друге питання – це, власне, так, які ж є інструменти на ринку і куди буде потенційно вкладати ті фонди, які працюватимуть на другому обов'язковому накопичувальному рівні. Прошу. Доброго дня. Ну, до речі, пан Дмитро саме казав те, що я збирався починати мій виступ. Ми повинні чітко зрозуміти, що якщо ми ставимо будь-яку дату, там 1 січня 19-го чи будь-яку іншу, то є необхідні умови, які мають бути запроваджені до цієї дати. А інакше нас просто чекає катастрофа. Тому ми за пенсійну реформу, ми за впровадження накопиченого пенсійного рівня, але не можна це робити, не зробивши попередніх заходів, не зробивши належної законодавчої бази для впровадження. Якщо пригадати, там, наприклад, мій виступ минулого року, да, і те, що я казав, що пенсійні фонди вкладають сміттєві цінні папери, ну це ж жахіття просто. І якщо ми впровадимо без належного рівня регулювання це, то ми просто отримуємо другий рівень, і ми будемо мати цінні папери ці там, або там куплять землю на ці гроші, і ці гроші просто будуть вкрадені. І ми повинні всі це розуміти, що впровадження цього інструменту без належного регулювання просто призведе до цього. Тому ми розробили план по впровадженню накопичувального рівня, і є такі три основних пункти, які є ключовими в цьому плані, і без впровадження цих пунктів не можна провадити пенсійну реформу. Тобто все має відбуватись одночасно, і тоді ми отримаємо нормальну працюючу систему. Які ці пункти? Перше, це консолідація пенсійного надзору в комісії з цінних паперів, тобто передача функцій від комісії фінансових послуг до комісії з цінних паперів. Про це вже дуже багато говорили, цей законопроект вже нами був розроблений 2 роки тому, він вже 2 роки знаходиться в Верховній Раді, проголосований у першому читанні, але другого ми чекаємо, і ніяк він не проходить. Друге, це підвищення цінної спроможності регулятора ринку. Ну, про це також ми дуже багато говорили. Є зараз законопроект 6303, який також знаходиться в Раді, і треба його розглядати. Ну і третє, це приведення чинного законодавства України щодо державного пенсійного забезпечення до стандартів міжнародної організації IOPS, яка саме об'єднання пенсійних регуляторів. Більш детально, да, про ці пункти, а можна якось управляти презентацією? Чи... Можна, о, давайте дякую. Попробуємо. Працює? Стосовно кнопочка, передайте, будь ласка.
Дякую. Стосовно консолідації. Ну, я вже казав, що є законопроект, так званий законопроект про спліт, розподілення функцій комісії з фінпослуг між Національним банком і комісією цінних паперів. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що цей законопроект вже два роки знаходиться в Раді, чомусь він не голосується і чомусь він, ну, вибачте, буксує, так, і нічого не відбувається. І ми не розуміємо, чи буде він проголосований, чи ні, чи яка в нього подальша судьба. Тому ми зараз розробляємо альтернативний законопроект, який каже тільки про передачу пенсійних функцій до комісії з цінних паперів, і або спліт, або передача, ну, саме тільки пенсійних функцій має бути передумовою по провадженню пенсійного другого рівня пенсійного забезпечення. Так, ну я не знаю, чи варто так дуже детально говорити про інституційну спроможність регулятора. Дуже багато про це говорили, дуже багато все це обговорювалось. Тут і порядок призначення звільнення, і фінансове забезпечення, і порядок розгляду всіх справ, і звітність, і все на світі. Да? Я думаю, що не варто там дуже детально, тому що дуже багато про це говорили. Що стосується принципів IOPS, то я, може, більш детально зупинюсь тут. Є 10 принципів, вони викладені тут в презентації, і такий попередній наш аналіз цих принципів, він показав, що, ну, ось, що стосується мети і підзвітності, ну, десь середній рівень відповідності міжнародним стандартам у нас є, по всім іншим ні. Тому принципи IOPS, вони дуже близькі до принципів міжнародної організації IOSCO, яка об'єднує регуляторів фондових ринків по всьому світі. Але нам ще попереду предстоїть робота з самооцінки, наскільки ми відповідаємо в цьому всьому. Нам предстоїть робота разом з працівниками IOPS оцінити цю відповідність та розробити план заходів, що нам треба зробити, щоб відповідати, ну і безпосередньо впровадити це все життя. Тому, ну, підсумовуючи знову, ми рахуємо, що все це можна зробити. Ми рахуємо, що треба витратити деякий час там до кінця цього року в розробленні відповідних законопроєктів. Ми плануємо, що 2018 рік може піти на те, щоб там обговорення і голосування в Верховній Раді з цих законопроєктів, і з 1 січня 2019 року це може стартувати. І наш план саме такий, але без цього всього це не буде можливо. Дякую. Ні, давайте ми все ж таки вислухаємо всіх учасників панелі, і як мені сказали організатори, те, що неможливо, те стає реальним на цій конференції. У нас є можливість проголосувати, в нас є питання, власне, чому, на вашу думку, не робиться ця реформа, там вже протягом, я вже не пам'ятаю, скільки років, говорять про трирівневу в нас пенсійну систему. Якщо є можливість вивести на екран, власне, сайт, на який можна зайти з будь-якого вашого гаджету, ви заходите на menti.com, вводите код 30 39 03. Ні, я прошу наступне питання, ми це вже підіймали, там питання про проблеми. Так, що найбільше, на вашу думку, перешкоджає з запуску другого рівня пенсійної реформи в Україні? Якщо, і там є варіанти відповідей, обмеженість інструментів для інвестування, відсутність дієвого механізму захисту пенсійних заощаджень, дефіцит бюджету пенсійного фонду і відсутність запиту з боку суспільства. Чотири варіанти відповіді, ну, я думаю, що українську всі розуміють. Якщо ні, перекладемо. Я думаю, що під час панелі відповіді та запитань та відповідей, ну, власне, ви зможете прокоментувати і дати будь-які інші варіанти. Ну, чесно кажучи, робочих варіантів було
13 відповідей, ну просто все вмістити неможливо. Ми вибрали ну, головні. Давайте ще 20 секунд дамо на голосування, у нас не так багато. Поки 15 голосів, не весь зал явно голосує в нас. Так само, як і з руками на початку. Ну, поки що ви бачите, да, безумовно, і переможець серед тих, хто визначився і готовий голосувати в цьому виборі, це відсутність дієвого механізму захисту пенсійних заощаджень. Власне, маємо презентацію від учасника ринку Григорія Ovcharenko ICU. Можна пультик нам передати і вивести на екран, будь ласка, презентацію пана Ovcharenko. Добрий день всім. Андрій задав мікрофончик. Можна мікрофон? Да. Андрій задав. Ми всі в залі були согласні з тим, що ми всі хочемо, щоб у 2019 році уже действовал второй уровень пенсионной реформы, но действительно, если задать вопрос по-другому, то, наверное, результат мог бы быть тоже другой. Поэтому я хочу спросить у участников, кто считает, что Украина готова к запуску второго уровня? Вот, поднимите руки. 2, 3, 4, 5. А кто считает, что не готова? Отлично. Вот ситуация изменилась. Как только мы поставили вопрос по-другому, то мы увидели, что большинство считает, что Украина не готова. Поэтому я хочу, чтобы мы поговорили с вами о том, какие действительно существуют аргументы против запуска и какие причины этого. Отвечая на вопрос, кто является драйвером реформы пенсионной в Украине? Суспільство? Нет. Политики-реформаторы? Нет. Международный финансовый институт, МВФ, Мировой банк, да. Почему в части запуска накопительного уровня МВФ такой занял достаточно такую сдержанную позицию? То есть, наверное, мы услышали от нашей коллеги, что нет поддержки запуска вот прямо сейчас, но при этом мы не слышим и поддержки того, что она необходима. Поэтому я хотел бы показать результаты отчета, который сделал USAID в 2015 году. Он не получил широкого распространения, но при этом в этом отчете, который назывался «Передумовы для запуска, для впроваджения пенсионной реформы», выводы этого отчета была не просто рекомендация о том, что запуск в 2015 году будет преждевременным, а вывод был очень простой, что запуск накопительного уровня в 2015 году будет ошибкой. Давайте посмотрим, что было в 2015 году и на чем основывался анализ USAID, который был проведен в 2015 году. Мировой банк, точно так же, как и отчет USAID, говорит о том, что существует три основные предпосылки для успешного запуска реформ. Это макростабильность, это состояние финансовой сферы, включая банковскую стабильность в том числе, и готовность государства для внедрения накопительного уровня. Давайте посмотрим, что происходило в 2015 году. Ни один из этих критериев не выполнялся. То есть достаточно сложно обеспечить сохранность пенсионных сбережений при уровне инфляции 43%, который был в 2015 году. 80 банков ушло с рынка, поэтому говорить о том, чтобы обеспечить сохранность пенсионных сбережений, действительно в 2015 году было сложно. Поэтому никто не оспаривает того, что в 2015 году вывод USAID был именно такой, что запуск второго уровня пенсионной системы был бы действительно ошибкой. Давайте посмотрим, что происходит сейчас.
видим, что макроситуация изменилась в противоположную сторону. То есть мы видим устойчивый рост, мы видим уже стабилизацию инфляции. Мы говорим о росте в течение 6 кварталов, да? Но мы говорим о том, что это рост в сравнении с 2015 годом. Мы видим все еще двухзначную цифру инфляции, но мы знаем ориентиры. Мы видим стабилизацию финансовой системы. Мы не можем сейчас сказать о том, что фондовый рынок развивается, и мы видим это по цифре. Посмотрите на цифру листинговых компаний. 60 миллиардов и 20. При этом мы тоже можем обратить внимание на то, что количество участников третьего уровня достаточно большое. Ему можно говорить о том, что много или мало, но если мы соотнесем количество участников третьего уровня по отношению к работающим или к пенсионерам, то эта цифра составляет порядка 10%. То есть это достаточно значительный показатель. Единственное, где мы не продвинулись с точки зрения внедрения реформы, ну это очевидно, да, борьба с коррупцией. То есть место, которое мы по-прежнему занимаем, оно далеко от верхнего списка. К сожалению, также мы не продвинулись и с точки зрения реализации сплита, да, с точки зрения полномочий комиссии, и, несомненно, это один из важных вопросов, который должен быть решен. Но говоря о том, что изменилась ли ситуация, да, она изменилась, и с точки зрения макропоказателей нам ничто не мешает запускать второй уровень, исходя из выводов, опять же, USAID. Я просто показываю на цифры, каждый из вас может сделать собственные выводы, но мы говорим, что изменилось в 2014-2015 году на момент написания отчетов и сейчас. Второй достаточно важный аргумент, ну, наверное, не произносит только тот, кто вообще не занимается финансами, это простой аргумент. В Украине нет фондового рынка. Эта фраза, как мантра, звучит не только из уст регулятора, но в принципе и всех остальных, кто ее подхватывает. В Украине нет фондового рынка. Но разве можно запускать второй уровень пенсионной реформы, если в Украине нет фондового рынка? Возникает вопрос, ну как же мы тогда живем? Ведь существует же в принципе третий уровень и достаточно большой. То есть если там уже есть практически миллион участников. Поэтому давайте посмотрим на то, что происходит в мире и у нас. Вот вы сейчас слева можете увидеть, это график – это структура активов негосударственных пенсионных фондов в мире, которые второго и третьего уровня, которые составляют ни много ни мало, вот эти 7 стран, 30 с лишним триллионов долларов. Справа вы видите структуру активов в Украине, цифра не такая значительная, всего лишь 2 миллиарда гривен. И, наверное, только непосвященный может не обратить внимания, что отсутствует один из классов активов. Все обратили внимание, какой именно? Акции. То есть Украина живет с этим, и с этим живут и пенсионные фонды. И возникает вопрос, как же они выживают, то есть по большому счету. Вот на следующем графике мы можем увидеть, был вопрос о земле, о том, что если будет земля в составе структуры активов, это будет дизастер. Законопроект 6677, он предполагает и новый класс активов в структуре активов пенсионных фондов второго уровня, в том числе и земля сельскохозяйственного назначения. Поэтому, очевидно, ну, может это и не будет дизастер, потому что мы ратуем за либерализацию рынка земли. Мы можем посмотреть на то, что действительно на сегодняшний день два класса активов, это ну, инструменты денежного рынка и депозиты, способны абсорбировать любое предложение второго уровня. По расчетам, при охвате 35-летних в течение первого года запуска второго уровня пенсионной системы, объем инвестиций во второй уровень составит порядка 10-15 миллиардов гривен. На сегодняшний день депозиты юридических лиц срочно составляют более 135 миллиардов при совокупной сумме, с учетом депозитов до востребования, порядка 300 миллиардов. То есть 5-10 миллиардов гривен не представляют никакой угрозы и препятствия для размещения в банковской системе. При размере выпуска облигаций внутреннего госзайма в размере 700 миллиардов, опять же, 5-10 миллиардов
не составляют никакой проблемы для размещения. Мы действительно видим, что существует проблема с предложением ряда инструментов. Муниципальных облигаций. Ну, мы знаем, что иностранные ценные бумаги, к сожалению, в силу ограничений Нацбанка, недоступны для вложений. Но, насколько мы все понимаем, это вопрос времени. Да? И программа там, финансовых реформ 2020 предполагает эту либерализацию. Возникает вопрос, может ли третий и второй уровень жить с такой структурой актива? Ну, с одной стороны, может быть и нет. Давайте посмотрим, опять же, что происходит в мире. Есть ли страны, которые живут вот в таких реалиях? Мы можем посмотреть, что страны, ну, скажем, скандинавские страны, страны развитые, в них преобладает в структуре активов доля акций, которая составляет от 50% и выше. При этом, наверное, сложно нам ориентироваться на эти страны с точки зрения реалий. Да? Поэтому существуют ли страны с однородной структурой, которая в принципе аналогична нашей? Да, мы можем посмотреть. Ну, нам не нужно смотреть, идти далеко. Вот есть Словения, Чехия, Корея, Израиль, в которых преобладают в портфелях инструменты с фиксированной доходностью. Главное ответить на вопрос, способны ли эти стратегии сохранить покупательную способность вложений. И с правой стороны вы можете увидеть, что эти страны с подобной архитектурой успешно справляются с данной задачей. Поэтому, отвечая на вопрос, является ли состояние существующего рынка для запуска пенсионной реформы, очевидно, нет. Мы не будем сейчас, да, возникает вопрос, что первично, яйцо или курица, но, несомненно, запуск второго уровня подтолкнет и развитие фондового рынка. Ну и третий основной вопрос, потому что мы все время возвращаемся к нему. При чем тут дефицит бюджета Пенсионного фонда Украины к запуску второго уровня? Давайте я зачитаю. Перерахування страхових внесків до накопичувального фонду здійснюється у разі збалансованості бюджету Пенсійного фонду. Це вимоги статті існуючого законодавства. Исходя из существующих реалий, и мы можем посмотреть на графике, что дефицит бюджета Пенсионного фонда Украины существовал как минимум предшествующие десятилетия. И исходя из параметров существующей ставки ЕСВ и минимального как бы, ориентира ставки замещения, это размера пенсии при выходе на пенсию по отношению к зарплате в размере 40%, нереалистично достигнуть дефицита бюджета. Поэтому, отвечая на вопрос, является ли это препятствие, выводы Мирового банка в контексте того, что в случае, если существует дефицит бюджета и предполагается отчисление части средств от пенсионного фонда в накопительный уровень, это действительно делает запуск второго уровня неэффективным. Но мы при существующей ставке ЕСВ всем уже понятно, что мы не можем ничего перераспределить из существующей ставки во второй уровень. И параметры законопроекта 6.6, 7.7 и опять же предшествующий законопроект 46.08, он и не предполагает перераспределение ставки ЕСВ в накопительный уровень. То есть это дополнительный социальный взнос, который должен быть осуществлен. Поэтому никакого отношения дефицит бюджета к запуску в параметрах, предложенных законопроектом, не имеет. Поэтому да, мы сейчас живем в реалиях, когда существующее законодательство предполагает то, что должен быть ликвидирован дефицит бюджета, который никогда априори не может быть ликвидирован. Но опять же, в существующих реалиях это, как бы, в контексте этого законопроекта этот пункт нерелевантен. Поэтому я вот кратко постарался ответить на вопрос, мы можем запускать накопительный уровень сейчас или нет. Ну, то есть, а выводы делать уже каждый может самостоятельно. Спасибо. Галина Третьякова. Можно тоже презентацию показать. Добрый день всем. Панове, фінансове суспільство. Я, коли готувала презентацію, хотіла вийти трішечки за рамки тільки фінансового сектору, тому що вважаю, що сьогодні пенсійна реформа як така
не запускається не тільки тому, що закидають фінансовому сектору його неготовність. Тому що суспільство в цілому не поставило собі ціль, а що воно на меті має, коли проводить пенсійну реформу. І тому хотіла б запропонувати коефіцієнт заміщення на пенсії, як відношення пенсії до того заробітку, яку мала людина під час трудової діяльності, як мету, яку ми маємо собі поставити. Я б хотіла запропонувати цей показник для України не менше, ніж 0,6 або 60%. І коли робила презентацію, я не робила такі бекапи і дослідження, яких за останні 10-15 років було зроблено стільки. Оцінка була і ситуації as is, і оцінка ситуації to be, і обсяги, і огляди міжнародних досвідів. Тому я не буду вас вантажити оцими всіма речами, які, мабуть, за останні 20 років ви всі передивилися забагато. А хотіла б розпочати з відповіді пану Дмитру з Національної комісії цінних паперів і фондового ринку, і тим, хто сказав, що Україна не готова, своїм закидом. І він стосується філософських понять статики і динаміки. Коли аналізують якусь систему, то її багатофакторно, то пенсійна система і другий рівень, і взагалі обсяг довгих фінансів у нас настільки малий, що ця молекула в багатофакторному аналізі, коли є система державного бюджету, коли є фінансовий ринок взагалі, коли є ще купа складових соціального характеру, оця молекула довгих фінансів настільки мала в Україні, що її вплив на політичні процеси у державному бюджетуванні і у інших речах зараз не враховують. І розглядають систему у статиці і кажуть, перед посилання отакі, ми їх не виконуємо. Але ніхто не дивиться на систему, а що буде, якщо запроваджений буде другий рівень, і яким чином він, запускаючи збільшення обсягів накопичення у населення, буде в політичному сенсі впливати на всі інші складові. Бо сама оця молекула під час її дуже вибухового зростання починає так впливати на усю багатофакторну модель, що вона буде змінюватися докорінно, саме з точки зору захисту прав власності, по якому закидають фінансовому сектору, що він не готовий. Тому відповідь в тому, що аналізи мають робитися не у статиці. Аналізи в цій багатофакторній моделі треба робити у динаміці. От таким чином перейду до свого посібника для наших політиків, як я вже анонсувала. Мені здається, що органи влади не допрацьовують такі, якщо використати англійський термін, то вони лейзі у пенсійній реформі. Крім Національної комісії цінних паперів і фондового ринку в останні 3 місяці. Бо вони дуже потужно взялися на підготовку законопроекту щодо регулятора. І оця презентація, яку сьогодні пан Олександр презентував, вона саме каже, що оцю річ, таку лінність, вони відкинули і почали працювати. Під час пенсійної реформи перед будь-яким урядом, не тільки українським, стоять такі виклики, з якими треба працювати так, як працює сьогодні, як приклад, прем'єрка Мей Великобританії. В неї така сама тяжка ситуація у реформі щодо Брексіту. Що вона зробила? Вона зібрала всі питання і контр-опозиційні версії у своїх палатах, у нижній і у верхній, і зробила спочатку зелену книгу питань. А потім впродовж 3 місяців, уряд 3 місяців підготував білу книгу рішень. І якщо б ми з вами напрацювали оці питання і позбирали, а що сьогодні заважає, і працювали б з цими питаннями, не збільшуючи кожну молекулу, оце таке заперечення, оце таке заперечення, оце таке заперечення, а працюючи з ним, а як вирішити? Як зробити так, щоб ми через деякий час динамічно відкинули оці контропозиційні версії? Що треба зробити? Ми маємо це зробити. І уряду ставили такі завдання, то ми були б не ліниві такі, а були б трудящі, які борються з цими викликами і працюють. З якими викликами нам треба спрацювати в пенсійній реформі? Я прошу якось так монтувати, так? Крутимо. Ага, то все. Ага, крутимо отак, так. А можна я встану, я похожу, бо мені так зручніше. Дивіться, значить, в якій ситуації ми живемо? Політики, ми маємо справу з вами з правами захисту на власність у людей. І пенсійна частина – це тільки частина захисту прав власності.
Жодна політична сила, не тільки та, яка сьогодні знаходиться у парламенті, але і та, яка претендувала на президентські посади і на присутність у Верховній Раді, не містила в своїх програмних заявах, ми це досліджували, жодного слова про право захисту власності українця. Це стосується інвестицій так само. Коли ми залучаємо інвестиції, ми маємо захистити право власника такої інвестиції. Якщо ми залучаємо від кожного громадянина України якусь власність, ми маємо захистити цю власність. Цього жодна партія не містить. Виконавча влада. Виконавча влада не містить державну політику у фінансовому секторі. Під час передання нас від Національної ради реформ у тому році змінився порядок реформування. Нам, у нас в центральних органах виконавчої влади не виникло центрального органу, який би займався політикою у фінансовому секторі, а саме захистом права власності громадянина. Регулятор не визначений у небанківському секторі. Відсутня в тому числі і економічна політика, яка б визначала, що у фінансовому секторі є точки зростання, і над якими треба працювати в першу чергу для того, щоб валовий продукт країни розвивався більш швидкими темпами, ніж 1-2% на рік. Суспільство має стале радянське проуявлення, що накопичувати погано, нам завжди допоможе держава, і якщо щось хтось накопичує, то обов'язково вкрадуть. І оці сталі уявлення суспільства, вони теж є на перепоні пенсійного забезпечення. Додаткову інформацію можу вам її надати. Ми сьогодні маємо коефіцієнт заміщення в середньому по країні 34%. Це значить, що кожне домогосподарство, виходячи на пенсію, втрачає 2/3 доходів. Уявіть себе, коли домогосподарство живе на одну суму, а потім, виходячи на пенсії, 2/3 нема. Те, що сьогодні пропонує уряд для нових пенсіонерів, це значить, що коефіцієнт заміщення буде 40%, але індексація для тих, хто буде отримувати коефіцієнт заміщення 40 на виході, не буде впродовж 5-10 років. І тільки через 5-10 років почне індексація, яка сьогодні буде стосуватися генерації 70+. І ті, хто зараз будуть виходити на пенсію, будуть опинятися в найгіршому стані. Ми при ставці 22%, з яких тільки 14,7 йде на пенсійне забезпечення, а 4,7 віднімається на фонди соціального страхування, і при пропорції 1:1 працюючого, коефіцієнт заміщення при бездефіцитному бюджеті пенсійного фонду будемо мати 20% впродовж наступних 10-15 років. Це такі апокаліптичні сценарії, які ми маємо показувати політикам, вони реальні. І ми стаємо перед проблемою. Або збільшення єдиного соціального внеску, ми можемо не ЄСВ збільшувати, ми можемо збільшувати все інше податкове навантаження, можемо взагалі відмовитися від ЄСВ. Це не змінить ситуацію, як казала пані Сато. У нас в цьому році 11, я думаю, що вона помиляється, 14% ВВП ми витрачаємо на пенсійне забезпечення. Були роки, коли ми витрачали до 16%. Ми будемо стояти перед проблемою збільшення відсотків витрат у ВВП на пенсійні забезпечення. І будемо стояти перед проблемою або збільшення видатків, або запуску пенсійного рівня. Таким чином, це кризова ситуація. І хочу сказати тут, в цьому місці, що закиди фінансовому сектору щодо лобіювання власних інтересів зараз треба відкидати. Мова йде не про інтереси фінансового сектору. Мова йде про те, чи буде у нас чи ні соціальна інфраструктура наша в подальшому потенційно революційною виходити на Майдан, чи ми нарешті почнемо жити у спокійному стані, коли ми не захищені верства населення захищемо в тому числі і пенсійним накопиченням рівням. Нам треба вирішити 10 питань. І ці 10 питань мають стояти у кожного політика, у прем'єр-міністра, у президента, у будь-якої фракції, у парламента і його складових. Ми маємо вирішити, кого має охоплювати система другого рівня. Це наймані працівники, це ФОПи і СПД, як нам пропонує уряд за останні 3 роки, навантажуючи податкам СПД в розмірі 704, такий подушний податок з часів Івана Грозного, коли з кожної людини збирали незалежно від того, чи працює вона чи ні, якщо дитина народжувалася, домогосподарство мало сплачувати на цю дитину податок. Ми маємо вирішити, кого ми захищаємо з точки зору небезпечних професій. Уряд каже про те, що небезпечні професії треба захищати в першу чергу. Хочу вам сказати, що це настільки складна складова пенсійної системи, що набагато простіше запустити систему всю в цілому, а потім вирішувати професійну окремо, коли вона попаде під загальне накопичення в другому рівні.
Тому окремої розмови потребують небезпечні професії. Щодо кожної цієї гілки треба провести такий аналіз, як Олександр презентував нам сьогодні з точки зору спліта. Якщо ми по кожній цій гілці дуже швидко не приведемо суспільних дискусій і такого аналізу, ми не будемо зрозуміти взагалі, кого ми будемо захищати у другому рівні пенсійного забезпечення. Хто сплачує в цьому трикутнику? Всі законопроекти, які подавалися, в тому числі і проєкт уряду Яценюка, потім уряду Гройсмана, 4608 маю на увазі, в тому числі, дякую пані Наталі, тут присутній, бо вона була одним із перших співавторів разом з Юрієм Солов'єм, містили норму, коли тільки сама людина накопичує собі, але в обов'язковому порядку. Ви думаєте, як буде сприймати суспільство обов'язкове накопичення за рахунок власної кишені кожного громадянина України? Ми отримуємо контроверсійну поведінку, коли громадяни проти. Що треба пропонувати? Пропонувати треба трикутник. В цьому трикутнику так, як пропонує будь-яка країна під час пенсійного реформування і запровадження другого рівня. Сплачувати мають три джерела. Людина сама в якомусь обсязі, роботодавець в якомусь обсязі і сама держава, яка може знайти компенсатор, реформуючи систему соціального страхування. Я вже задала 4,7% ВСВ, яке йде на страхування тимчасової втрати працездатності нещасного випадку на виробництві. Це може бути під час реформування системи соціального захисту потужним джерелом для накопичень кожного громадянина. У бекапах цієї презентації є також і варіант, коли за рахунок неоподаткування мінімального розміру доходу домогосподарства, за рахунок зняття ПДФО на цей мінімум, можна також отримувати компенсатори, які можна пускати на пенсійне забезпечення і медичне в тому числі. Ми повинні обговорити, яка у нас система буде, обов'язкова чи добровільна обов'язкова. Обов'язкова система передбачає, що і людина, і роботодавець в обов'язковому порядку відраховує щось. Але можливий варіант, коли людина сама обирає, якщо в неї якісь є дохід, і вона сама хоче фінансувати свій пенсійний фонд накопичувальний, вона може пред'явити роботодавцю наступні вимоги. І законодавство має дати людині таку можливість. Якщо я сама накопичую 3%, то роботодавець має докласти такі самі 3%. Може, ми маємо запустити другий рівень через добровільно-обов'язкову систему. Внизу ви можете побачити, як оці три складові можуть по роках, по найближчих роках змінювати свої відсотки. Державу не навантажувало в перші роки, бо ми знаємо, що 2019 рік з точки зору сплати зовнішнього боргу достатньо напряжений для бюджету. Що стосується, яким чином ми маємо накопичувати. Ми теж звузили права українців і сказали, що він має накопичувати тільки в недержавних пенсійних фондах. Може, потрібно надати право накопичувати так, як громадянин хоче, в недержавних пенсійних фондах, в індивідуальних пенсійних рахунках, законопроект, щодо якого внесено до парламенту групою депутатів, в тому числі паном Довбенко. Банківські пенсійні рахунки, які визначені були як пенсійні, з банківською спільнотою ми розпочали консультації, як зафіксувати чи прив'язати гарантований відсоток впродовж 10, 20, 30 років. Договори довічної пенсії з періодом накопичення. Хто обирає, який інструмент треба визначити? Пану Юрію Солов'ю, пані Наталі, сподобався механізм, коли людям надають право впродовж 6 місяців обрати механізм інвестування. Якщо впродовж 6 місяців людина не визначається, роботодавець за неї, в тому числі і за ці 6 місяців, обирає механізм. Але людина має право змінити цей механізм у будь-який момент. Один раз на рік безкоштовно, якщо більше, то за рахунок своїх грошей. Які стратегії інвестування ми маємо надавати людям? Стратегії інвестування для молодих людей можуть бути також і агресивні, і помірковані, і консервативні. Для людей середнього віку консервативні та помірковані. Для людей, яким залишилося 5, а може 10 років, для них такі стратегії мають бути дуже консервативними. Як прив'язати людину до агресивної, поміркованої чи консервативної? Наприклад, надати для тих стратегій, які є консервативними, можливість кредитуватися для критичних захворювань, бо людина стоїть перед проблемою, або вона помирає і не отримує пенсію, або виліковується.
сплату за іпотечний кредит. Чому? Тому що тоді людина на пенсії має домівку, яка може бути потім закладена для утримання. Для навчання дітей. Чому? Тому що дитина потім є тією частиною, яка фінансує батьків. І швидка, дуже швидка виплата на поховання без очікування 6 місяців. Ми маємо вирішити, яким чином ми захищаємо. Пан Григорій сьогодні не надав нам презентацію, він вивчав цю тему, що ми будемо захищати в такому пенсійному накопиченні. Але ми, як фінансисти, маємо запропонувати суспільству, яким чином і що ми захистимо. Через фонд гарантування, чи через створення на базі пенсійного фонду якихось гарантій, чи створення іншої інституції. Що ми хочемо, щоб українець відчув, що він захищений? Захистити тіло принципала, тільки тіло накопичення? Ми хочемо запропонувати суспільству захист тіла накопичення і плюс інвестиційний дохід з точки зору погашення інфляційних процесів? У страховиків життя ми хочемо зафіксувати пожиттєву пенсію, яку розраховують під час переведення накопичених грошей до страхування життя, чи інвестиційний дохід мінімальний впродовж отримання пенсії і потім. Тут запропоновані проекти рішень, але для того, щоб їх прийняти, наголошую, що має бути воля і має бути ідеологічний спонсор, який має це вирішити, по якому шляху йти. Насправді технічних вирішень всіх цих питань достатньо для того, щоб впродовж 2-3 місяців був написаний законопроект. Ну, про це свідчить також і альтернативні законопроекти. Пані Наталі не дасть мені вам надати недостовірну інформацію, коли вноситься законопроект чи до пенсійного забезпечення зразу 5 альтернативних. Що таке 5 альтернативних? Тому що комбінації оцих вирішень питань на ідеологічному рівні дають без кінця варіанти. Хто регулює? Олександр розповідав сьогодні, що Нацком цінних паперів фондового ринку концентрує регуляцію по НПФах і адміністраторах. Забули про страховиків життя, ми про це наголошували неодноразово. Якщо повернутися назад, то пожиттєву пенсію ми сплачуємо через страховиків життя. Ось DC – накопичення, а Defined Benefit – робить страхування життя. Генеруючи регулювання тільки в складі накопичення і не регулюючи виплати пожиттєвих пенсій, ми залишимо дірку. Тому регулятор має містити не тільки норму концентрації цінних паперів фондового ринку цих функцій, але й треба зрозуміти, яким чином ми будемо захищати пенсії під час виплату. Механізми переслідування тих, хто зловживає своїм положенням і використовує фінансову систему не так, як треба. Спершу кримінальна система. Це теж дуже просто випишується. Але пропонується також і криміналізувати надання недостовірної інформації. Саме недостовірна інформація і неможливість отримувати регулятору достовірну інформацію призводить до того, що у споживача крадуть у шахрайський спосіб гроші. Що зробила Німеччина? Криміналізація під час подання недостовірної інформації 3 роки, або не менше, ніж 200 тисяч євро штраф. І будь-який акціонер стоїть перед проблемою або повернути гроші споживачу, або сидіти у тюрмі. Матеріальна відповідальність адміністративна, я дивлюсь, що Андрій вже мене підгоняє, тому я більш швидко пройдуся. Я хочу сказати, що вже час, тому скільки вам ще хвилину, дві? Три. Рух коштів. Законопроект містить такий рух коштів, що вони йдуть всі через Пенсійний фонд України, так званий ЗУС у Польщі. Навіщо нам його робити? Ми що, не в вік диджиталізації живемо? Навіщо нам робити трихутник? Заходимо в Пенсійний фонд, потім перерахуємо на НПФ чи на механізм інвестування. Чого не можна прямо піти? Чого банкіри нам не дадуть або зарплатний проєкт, ну типу зарплатного проєкту, коли за кожну людину роботодавець перераховує кошти через банк, банк розкидає це відповідно по НПФах. Або директ-дебіт, коли НПФ відповідно методом прямого списання це робить. Це також може бути. ПФУ наголошує, що він хоче створити систему дзеркало інформації щодо накопичення щодо кожної особи. А що це має робити не механізм гарантування? Якщо ми гарантуємо тіло принципала, то вся ця інформація буде накопичуватися, наприклад, у фонді гарантування. Це теж дуже просто вирішити. Рішення 9 я не робила, тому що дала це на відкуп Національній комісії по цінних паперах фондового ринку. Прошу тут, публічно прошу, скільки вам треба часу? 2-3-4 місяці для того, щоб опрацювати, яким чином, якщо у нас вдруг з'явиться 1 трильйон грошей довгих, я б хотіла побачити від органа, який створює державну політику у сфері інвестування, яким чином цей трильйон
по частках, куди ми вкладаємо, буде розвиватися впродовж наступних 10-15 років. Це дуже важко так спрогнозувати? Мені здається, що ні. Ми можемо зробити це консенсуально, ми можемо зробити консенсус-прогноз експертний. Це не значить, що він має 100% відбутися. Але ми маємо розуміти і бути готовими, що якщо наш портфель інвестицій змінюється таким чином, це значить, що всі ваші акціонери мають бути готовими отримувати інструменти по часу їх зміни в той час, коли в цьому портфелі вони будуть розписані. Цей слайд не мій. Ринок дистрибуції, він взагалі у нас не відрегульований. Якщо ми починаємо другий рівень пенсійного забезпечення, у нас там працює 10,5 мільйонів громадян, які сьогодні є найманими працівниками. Хто буде з ними співпрацювати? Банкіри, в доступ до точок, яких дуже близький. Яким чином банки, як посередники по залученню на другий рівень, сьогодні зарегламентовані? Дерегламентація страхових сіток продажів, коли страховий агент зарегламентований надати ту інформацію споживачу, яку він має отримати відповідно до закону про фінпослуги і державне регулювання. Інші види фінансових посередників. Як вони? Що ми не знаємо, як їх відрегулювати? Хлопці та дівчата, фінансова спільнота. Якщо ми відповіли на ці 10 питань, сіли і відповіли, всі разом, консенсусно, тоді нам потрібен механізм, нам потрібен план, те, що ми написали для пана прем'єра-міністра. Ми написали дорожню карту. Але нам потрібна не тільки дорожня карта, і нам потім сказали, в 2019 році, як пан Дмитро каже, ми потім в 2019 році отримуємо систему, яка буде здатна забезпечити українця. Я перепрошую, так не може бути. Якщо у нас є дорожня карта, то є проміжні віхи. Якщо є проміжна віха, є проміжні KPI-си. Пані Галина, три хвилини, які ви просили. А ось дивіться, наостанок покажу вам, якою має бути архітектура законодавства. Почитайте, поки іншого доповідача представляють. Дякую. У нас, я обіцяв, я пам'ятаю, обов'язково буде питання. Єдине, що в мене уточнююче питання, якщо це була не обмовка. Ви назвали, що потенційний обсяг цього рівня – трильйон. Я так розумію, трильйон гривень, ну це так щось більше 30% нинішнього ВВП. Це не обмовка була? Міжнародний досвід каже про те, що обсяг довгих ресурсів, які, безперечно, у більшості своєму пенсійне забезпечення, складають в середньому по світі 120%. ВВП. Таким чином ми можемо впродовж 15-20 років сягти ВВП хоча б для того, щоб накопичити. І цей ресурс додатково для економіки, чому я згадала там економічну політику, тому що економічна політика, в ній є дві складові, є ноу-хау і є доступ до ресурсів. Якщо ми хочемо розвивати малий і середній бізнес, ми маємо створювати довгий ресурс, яким кредитувати. Я думаю, що аудиторія це розуміє. І ще одне питання. Всі це розуміють. До пані Наталії, яку ставку ви в своєму законопроєкті закладаєте в обов'язкове накопичення? Ну, ми дуже м'яко це прописали. У нас пропонується від 2% стартувати і дійти до 7%. Протягом скількох років? Ми пропонували почати... Так, запровадження цієї накопичувального рівня 2018-му, тобто, десь на 5 років розбито. Зал, я бачу ваше питання, ваше потім. Давайте, от можна сюди у другий ряд, ми тут по черзі будемо, да, я бачу вашу руку. У меня не столько вопросы, сколько небольшие комментарии. Вы представьтесь только, пожалуйста. Рыбальченко Андрей, Украинская ассоциация инвестиционного бизнеса. Дело в том, что в следующем году, то есть я где-то официально могу сказать, что мы будем праздновать официально юбилей 20 лет пенсионной реформе, старта пенсионной реформы. То есть все возможные варианты, все, скажем, сложности, модели, они уже все изучены вдоль и поперек. Настолько изучены, что когда мы слышим, вот сейчас вот новая пенсионная реформа пойдет, вот сейчас мы все, оно все уже было. Уже ходили, уже изучали. То есть у нас ситуация, мы последние по планам был накопительный уровень
2005-2007 год. То есть мы 10 лет стоим на берегу реки и все рассуждаем. А вода мокрая, она холодная, она теплая и все стоим. Может, пора все-таки зайти в эту воду и попробовать, что это такое. Далее, по поводу... Самый большой вопрос, самый удивительный вопрос. Сегодня пани Сату немножко удивила. Чем удивила? В 2005-2007 годах Мировой банк вместе с другими международными проектами очень сильно настаивал на запуске накопительного уровня. Как быстрее, вот надо запускать. Сейчас говорят, не надо запускать, надо подождать. То есть, ну, немножко странная позиция, хотя еще буквально год назад Мировой банк также настаивал на том, что запускать надо. По поводу инструментариев, вот опять же, Григорий абсолютно прав, и международная практика говорит о том, что как раз стимулами для появления новых финансовых инструментов являются деньги. Будет спрос, появится предложение. Предложение никто не будет делать без спроса на эти инструменты. Вот. И хотелось бы, чтобы вот эти вот законопроекты по запуску накопительной системы все-таки были, и, наверное, очень хорошо, что отфиксировали 1 января 2019 года запуск накопительной системы. То есть это будет стимулировать государственные органы все-таки что-то делать, а не только рассуждать и писать дорожные карты. Только на моей памяти дорожных карт в разных их вариациях было порядка 5 постановок Кабмина. Кстати, их до сих пор никто не поскасовывал, они иснуют по внедрению. И момент, еще такой небольшой момент, касательно поддерживает население или не поддерживает население пенсионную реформу. В свое время ОАИП совместно с USAID проводили соцопрос, это после того, как прошло 6 лет образовательных программ, то есть за деньги американских налогоплательщиков проводили образование по всей территории Украины. Ну и потом решили же узнать эффект от проведения образовательных программ. 5% населения только понимало и слышало о негосударственных пенсионных фондах, об инвестиционных фондах и вообще о финансовых институтах. Поэтому рассчитывать на поддержку пересечных громадян, ну, как минимум, странное явление, потому что пока украинца лично что-то не дернет в одно место, он никогда не будет этим интересоваться. Это на самом деле заблуждение. Да, будь ласка, микрофончик передайте в передостанний ряд. Стадник Антон, Пумп. У меня вопрос, скажите, пожалуйста, а вот насколько вы сами себя все не обманываете, когда мы говорим там первый, второй уровень, там накопление, что угодно, да? Если мы все равно живем в стране, в которой национальная валюта является гривня, и мы зарабатываем деньги в гривне, но эта валюта не выполняет функцию денег, но это же очевидный факт. Какую из функций? Ну, как минимум сбережения. Да я даже не буду брать теории 5 функций денег, я возьму 3 самых классических. Любого из нас здесь спроси, сколько стоит квартира, мы назовем цену в долларах. Мы даже в гривнях не назовем. Ну, то есть у нас только средства платежа выполняет гривня. Средства накопления и меру стоимости гривня не выполняет как функцию. О каком втором уровне может идти речь? Это просто демагогия, извините за грубое слово. Потому что либо автоматически должен предлагаться сразу же жесточайший механизм хеджа, потому что никому не интересно держать гривню в гривне. Какой бы процент вы ни рисовали по доходности, хоть 20%, хоть 30%, что мало реально, да? Потому что девальвация съедает это напрочь и превращает в бумагу. Долгосрочное накопление в нацвалюте. Кто готов ответить? Только я прошу 30 секунд вот это ответить. То есть мне кажется, просто я сужу свой вопрос. А Антон, мы поняли накопление. Вопрос. Да. У вас есть личное накопление? Конечно, в американском долларе. Я расскажу про свой портфель. У меня портфель около 25 лет. Я вкладывала и в Кинта, и в Таск, и в ICU, и в... и 2 НПФ. Мои сегодня инвестиции. Это 3 валюты. Гривна, доллар, евро. Депозиты. Очень маленькие, в очень устойчивом банке. Это меньше, чем 4-5%. Это меньше, чем 1% бывает. Мои накопления 2 НПФ и 1 ИСИ.
Мое 25-летнее накопление, да, было неуспешное. Были провалы, когда возвращали 80% принципала. Однако, если посмотреть на все, что сделано, в том числе и с помощью ICU, с помощью левериджев по государственным бумагам, то в этом случае за последние 6 лет инвестирования через их государственный бюджет, вот эти вот ОВГЗ, у меня 600% прироста в гривне. Это значит, что я обогнала и доллар с процентом, это значит, что я обогнала все инфляционные процессы. 600, да, я в 6 раз увеличила инвестицию. В 6 раз. Я, нет, без биткоинов. Если кто-то из вас не умеет этого делать, господа финансисты, то это ваша конкурентная борьба. Если ICU это умеет, я не их рекламирую вообще, мне все равно ICU, я вам назвала несколько корпораций, и у меня диверсифицированный портфель. Да, это можно делать тогда, когда у вас достаточная сумма для инвестирования. Тогда вы можете диверсифицировать и получать плюс. Что делают негосударственные пенсионные фонды? Собирают, collect money from each person, маленькие денежки, концентрируя ресурс и диверсифицируя это в целом. Тот, кто не способен этого делать, не приходите на этот рынок. Оставайтесь вот там же. Дайте возможность тем, кто хочет это делать. Именно поэтому написала вот там добровольно обязательный вариант накоплений. Если я хочу это делать и я успешна, не надо обязывать всех. Дайте возможность тем, кто хочет это сделать, чтобы к моим накоплениям еще добавились 3% работодателя, а потом еще 3% от государства. У меня будет не 3, у меня будет 9 или 12 на протяжении 4-15 лет. Дайте миллионам украинцев, тех, кто хотят, возможность это делать. И создавайте дополнительно системы, которые бы их защищали. Одну секундочку. Вот реально 5 секунд. Скажите, пожалуйста, я единственный в этом зале не понимаю, как за 6 лет можно получить 600% гривни? Или есть еще люди? Ну, я просто для себя, вот реально, 5 секунд, да, нет, без пояснений. Я единственный не понимаю. Есть те, кто в это верит активно? Верят. Вот и что это вот так легко и все просто. 600% за 6 лет в гривне. А давайте спросим у господина Овчаренко. Он приводил в презентации сколько? 800 тысяч у нас сегодня вкладчиков в третий уровень. Я правильно помню? Какая там доходность? Там же гривневые инструменты, по-моему, сейчас. Можно сказать, сколько за последние 5 лет там доходность? На две части вопрос. Первое. Способны ли страны со слабой валютой сохранить сберегательную способность в пенсионном на втором уровне? Ну, для того, чтобы мы привязывались к конкретным цифрам. Я специально привел эту статистику, где были и страны, не входящие в Евросоюз, которые имеют относительно доллара слабые валюты. И вы видели, что практически все страны, знаете, за исключением некоторых, они, их реальная доходность, она позитивна. Вы видели это на пятилетнем интервале. Десятилетний интервал немного осложняется 2008 годом. То есть практически все при определенных параметрах, заданных с точки зрения регулирования, эти условия выполняются. То есть это подтверждает практика, для того, чтобы это не выглядело безотносительно. Теперь относительно результатов по системе. Конечно, если мы посмотрим результаты деятельности всех негосударственных пенсионных фондов в Украине, то, например, по итогам прошлого года действительно средний показатель ниже инфляции. Потому что, когда мы говорим все-таки, основная задача пенсионной системы – это сохранение покупательной способности. Если мы посмотрим, да, средний показатель, он ниже инфляции, к сожалению, но на это влияет вот как раз большое количество фондов, которые управляются не совсем эффективно. Но если вы посмотрите вот топ-десятку фондов, которые там с активами больше 10 миллионов гривен, что относительно небольшой показатель, то вы видите, что большинство из них успешно справляется с инфляцией. Существующее, опять же, заблуждение, которое существует. Да, существует вариативность с точки зрения возможности размещения средств пенсионных. Ведь у нас есть возможность размещения и в валюте, есть драгметаллы, есть возможность размещения в недвижимости. И я просто сейчас говорю, я не хочу хвалить себя или кого-то другого, но я говорю, что если вы посмотрите на показатели там, нашего пенсионного фонда или фондов под нашим управлением, они все обгоняют инфляцию на интервале с момента их начала работы. Поэтому, конечно, на это там влияет ряд факторов. И в 2008 году, если вы посмотрите на статистику, показатели большинства стран с точки зрения реальности доходности были отрицательны. Это повлияло на динамику в целом. Отвечая на ваш вопрос, возможно ли? Да, на практике. Если вы хотите увидеть, как управляются наши фонды, в том числе деноминированные в гривне, да, они способны демонстрировать такие результаты. И это не теория, это практика. Поэтому
я не хочу хвастаться, но такие фонды существуют и способны обогнать инфляцию. Шановна аудиторія, на жаль, ми не маємо більше часу, тому що о 12:00 вже за планом повинні підготувати зал на наступну панель. Тому я думаю, що ви зможете з учасниками панелі продовжити. Якщо можна. Я просто хотів розставити всі точки над «і», і з цього колегам і почав. Комісія за запровадження другого рівня. Давайте, ну, знімемо взагалі цю дискусію, перше. Друге. Тільки при умові, щоб оті карти, про які говорив Андрій, да, ми всі сприймемо серйозно нарешті і не перестанемо до них ставитися як чергові карти. Тому що якщо вони не будуть розкидані, да, то ми будемо жорстко проти. Це дуже чітко треба всім усвідомити. Це перше. Друге. То, про що ми не проговорили, я би... Ось ми почали в кінці цю дискусію, а все-таки питання було б цікаво почути до панелістів. Хто повинен отримати право управляти пенсійними грошима громадян другого рівня? І це є, ну, як для мене, одне із найбільш важливих питань сьогодні, але про нього ніхто не поговорив. От ми трошки зацепили це в кінці. Які критерії? По яким принципам одна чи інша компанія повинна отримати це право? Чи не отримати? Ми готові до такої дискусії. Але... Шкода, що ми про це не поговорили. Дмитро, я вам хочу сказати, я дуже сподіваюся, що на цьому, на інших форумах 2018 року у нас буде декілька пенсійних панелей, і ми окремо будемо говорити про адмісію, тобто кого можна допускати на цей ринок, і як страхувати, до речі, там заощадження на 20-25 років в нашій країні. Так само, як питання оподаткування і багато інших аспектів, ну, які сплітується ця проблема. Тому я думаю, що до скорих зустрічей.